Харчування в одеських школах та дитсадках стане більш якісним. Депутати на черговій сесії міськради виділили додаткові гроші з бюджету на ці потреби. Так, відтепер сніданки учнів 1-4 класів одеських шкіл коштуватимуть 23 гривні замість 17,5. На харчування одного малюка до 3 років у дитсадку виділено 12 гривень 90 копійок на день. Це лише за умови відсутності пільг. Раніше ця сума становила 10 гривень 95 копійок. На харчування дітей від 3 до 7 років місто виділить 19 гривень 20 копійок замість 15 гривень 80 копійок на день. Нагадаю, що 70% вартості харчування дошкільників компенсують батьки, тож їм теж варто готуватися до відповідного зростання видатків на раціон дитини.